Ви слухаєте передачу «Століття Флоренської Русинської Республіки». Лемко-Русинська республіка, или ще іншокое названня Руська Народна Республіка Лемко-Русинов, або кратко Флоренська республіка, це було государственне образування на території современної Лемковщини, якое пробило 2 роки з 1918 до 1920 годи. В Криниці в ноябрьові 18 року була образована Руська Рада. Ці ради об'єдналися у Верховний Лемковський союз у Горлицях. Вони додержувалися всі русинської, не української орієнтації. 5 декабря 1918 года на собранні у Флоренції Грибовського повіта прийняли участь русини, де провозгласили створення Західнолемковської республіки. Був обраний уряд на чолі з Ярославом Качмариком. На урядових документах ставилася кругла печать із штампом із текстом «Руська Народна Республіка». Мало пізніше ця республіка намагалася приєднатися до Подкарпатської Руси, яка планувала войти в состав новообразованої держави Чехословакії. Но для лемко-русинов, як уже граждан провозглашеної Лемковської Русинської Флоренської республіки, появилася велика біда. Рядом з ними провозгласилася і держава Польща, яка була до цього часу частю Російської імперії. От чому лемки-русини, видя возможну угрозу, намагалися об'єднатися з русинами Подкарпатської Руси. Но поляки опередили усіх, а подкарпатські русини, видя таку же угрозу своїй державності со сторони мадярів, після провозглашення независимої республіки Подкарпатська Русь, русини по совіту американських русинов, які собралися в Скрентоні в Америці, рішили присоєдинитися к Чехословакії. Рішенням Центральної Руської Ужгородської ради прийняли рішення приєднатися до новообразованої Слов'янської республіки Чехословакія, де і 20 років перебували юридично до 1946 року. – 12 марта 1920 року польські війська зайняли територію Лемко-Русинської республіки і ліквідували республіку. Їх лідери були арестовані і передані незаконному суду. Діятелі Лемковської республіки були обвинені в державній зраді, хоча пізніше суд доказав, що ці люди ніколи не були гражданами Польщі, а значить і зрадниками або нарушителями бути не могли. Но головне, що сформоване у 20 віці міжнародне право гласило і донині гласить. Кожний народ, котрий однажды провозгласив свою державність, ніхто другий не може іний змінити цього рішення, а тому юридичні наслідки цього провозглашення донині ніхто не відмінив. Подобну трагедію, як і Флоренська республіка і її лемки-русини, пережили і пряшівські русини, котрі також провозгласили свою государственність, но власти тодішньої Чехословакії усе зробили, щоб вони не об'єдналися, як і русини Лемковини, із русинами Національної Республіки
Подкарпатська Русь. Так, пляшівські русини осталися поза межами Подкарпатської Руси, сперва в составі Чехословакії, а в кінці 1938 года оказалися в составі Словакії. Днеска русини розділені і проживають у різних державах і по-разному мають права, но майже всі однако пострадали, потерпіли гонення отитульних націй тих держав, де вони проживали. Но вони оказалися в духовному єдинстві за те, що продовжали бути православними Кирило-Мефодіївського православ'я. Праздник у Горлиці підтвердив: русини, представники Подкарпаття, теперішньої України, русини Мадярщини, Словакії і Чехії чувствують духовне єдинство в язиковій, в культурі, а найголовніше у своїй православній 1150-літній вірі. Боже, благослови народ русинам, дай їм, щоб де б вони не жили, щоб вони способні були вижити і вижити мирно і достойно, і сохранити своє національне коріння, свою віру і для своїх дітей, для потомків, і для того, щоб потім єдно з богоізбраними народами наслідувати Царство Божоє, царство благословенних православних дітей Божих. Ви слухаєте Радіо Лада в програмі «Возрождение». Ви слухаєте Радіо Лада, радіо подкарпатських русинов, Радіо Лада.